Показую бюджетний годинник за 1800 гривень, який має ліхтарик. Ось так це все виглядає. Ліхтарик дуже яскраво світить, до речі. Що з переваг? Українська мова, швидкий процесор, чудово виглядає. Зручний ремінець, каучуковий, дійсно. Годинник за такі кошти просто супер. Ще яка перевага в даній моделі, що мені особисто сподобалось, це звичайно, що приходять повідомлення. І давайте подивимось конкретно по функціоналу. А функціонал тут дійсно класний, тому що і можете спілкуватись по телефону, спортивні вправи, журнал викликів, атмосферний тиск, рівень кисню в крові, альтиметр в годиннику є, погода, повідомлення приходять з усіх соцмереж та додатків, керування плеєром. І, друзі, тут ще є в годиннику компас. Ось так він працює. 1800 гривень. Дійсно, хто отримає, буде задоволений. Годинник вартий уваги. Дійсно, рекомендую. Ще ліхтарик, два режима. Все супер. Рекомендую. Переходь в ArchClock та роби свій вибір.